Після модернізації ліцей номер 2 став візитівкою Петропавлівської громади. Навчальний корпус оновили як ззовні, так і всередині. За словами викладачів, тепер 600 учнів здобувають освіту у комфортних та безпечних умовах. Що змінилося, далі в сюжеті. Реконструкція другого ліцею в Петропавлівській громаді стартувала на початку 2021-го. Вона була на часі, кажуть у навчальному закладі. Він не знав капремонту 35 років. Тому до осучаснення будівлі підійшли комплексно. Навчальний корпус оновили ззовні і всередині. Замінили покрівлю, утеплили фасад і дах, оновили комунікації та вікна. Також оздобили кабінети, коридори й актову залу. Це дуже велика економія бюджету, тому що, як ви відчуваєте, в закладі освіти дуже тепло. Хоча опалювальний сезон ще не розпочато. До 14-ї години ми можемо використовувати природні освітлення завдяки ось таким от широким великим вікнам. Тепер 600 школярів здобувають знання у комфортній атмосфері. Цьогоріч шкільну родину поповнили 3 класи першачків, розповідає директорка ліцею. Та найбільше змінам радіють старші учні. Їм є з чим порівнювати. В школі почуваєшся як вдома, як затишно. І хочеться, є якийсь стимул навчатися, щоб далі наша школа більш розвивалася, щоб ми її наповнювали новими досягненнями і різними відкриттями. Школа змінилася кардинально. З'явилася завдяки капітальному ремонту, з'явилася можливість для маломобільних груп добиратися до школи безперешкодно, тому що ви бачили, що з'явився пандус, і нас як батьків це дуже радує. У класах новенькі меблі та інтерактивне обладнання. Кабінети біології, фізики, хімії оснащені планшетами. Є в ліцеї ресурсна кімната, медіатека, лінгафонний кабінет, 3 комп'ютерні класи, а також кімната для занять хореографією і кабінет лікувальної фізкультури. Капітальний ремонт дає можливість робити сучасними, з безпечними та комфортними умовами для проведення навчань. Це яскраві кабінети, це сучасний спортивний та актовий зал. А зараз поблизу ліцею оновлюють стадіон. Підрядники обіцяють, школярі займатимуться на мультифункціональному спортивному майданчику. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».